Обласний центр Закарпаття на 98% не пристосований для людей з фізичними вадами. Тож вже з наступного року буде діяти програма «Ужгород – місто доступне для всіх». Для цього з міського бюджету планують виділити 5 мільйонів гривень. У розробці проекту брали участь спеціалісти та громадські організації, які опікуються людьми з особливими потребами. Через інтерактивну електронну карту наносити всі об'єкти інфраструктури міста, які будуть облаштовані для людей з особливими потребами. Сюди і пандуси входять, і звукові переходи, і відповідне фарбування переходів для слабозрячих людей. Зокрема, міська рада прийняла рішення про реструктуризацію боргу Коритнянської сільради, яка близько 20 років винна більше 17 мільйонів гривень за водопостачання. Тож, за угодою, сільська рада сплачуватиме близько мільйона гривень щороку з урахуванням індексацій та відсотків. Всі умови, які прописані, вони лише покращують ситуацію відносини між водоканалом і Коритнянською сільрадою. На засіданні депутати також піднімають питання про виділення фінансування на реалізацію громадських бюджетів. Міський голова запевнив, проекти, які підтримали жителі міста, які пройшли експертизу, будуть реалізовані цього року. Дискусію викликали встановлення валідаторів у місцевих маршрутках. За словами Ігоря Фартушка, до кінця року вони мають з'явитися у громадському транспорті. Програма прийде до стадії завершення, банк працює, оператор наш вже випущено понад 10 карток, роздано людям. Зараз випускаються картки пільгові для пільгових категорій громадян, які будуть також роздаватися безоплатно. Валідатори закуплені, частина їх вже встановлюється на нові автобуси у Львові. А от для капітального ремонту доріг міська рада прийняла рішення взяти кредит 15 мільйонів гривень. Тож найближчим часом для банківських установ оголосять тендер. Строк кредитування на один рік, з можливістю його погасити достроково. Цей проект у нас готовий. Виготовлений з висновками позитивної експертизи до вулиці, до проспекту Свободи, на ділянці від вулиці Легоцького, Грушевського і аж до проспекту Свободи. На початку 2020 року повернути ті кошти, які у нас вже є кошти в міському бюджеті, але в зв'язку з тим, що немає 105% переконання, ми фактично не маємо коштів, не маємо доступу до цих коштів для того, щоб їх перерозподілити. Також міські депутати підтримали ряд земельних питань та виділили більше 20 мільйонів гривень на купівлю будинків сімейного типу. На цей рік із держбюджету виділили 4 мільйони гривень, з міського – 1,9 мільйонів гривень.